Дорогі красуні нашого університету, від імені чоловічої половини нашого колективу і від себе особисто вітаю вас з Міжнародним жіночим днем. Усе наше життя осяяне вашою красою і ніжністю, розумом та життєвою мудрістю. Тільки завдяки вашій силі та терпінню продовжується рід людський на землі. Ми вами захоплюємось і шануємо кожен день, але 8 березня голосно зізнаємося, ви найкращі, що ми маємо в житті. Скрутні часи сьогодення виявили, ви не тільки красиві, чарівні та розумні, ви сильні, стійкі та надійні. Сподіваюсь на скоріший мир, що принесе спокій у ваші серця. І ви перестанете відчувати біль та тривогу, а всі ваші рідні будуть удома, здорові та щасливі. Бажаю, щоб мрії ваші збувалися. У родині панували злагода та любов, а на роботі – натхнення та успіх. Дякую за те, що ви є. Зі святом вас!